Давайте ми ще раз повернемося до цибулі чеснока. Я вважаю, що це наш народний, скажімо так, засіб, який нам дозволяє застерегатися і підвищити імунітет в будь-який, скажімо так, період часу року. Неправда. Народні засоби не допомагають проти вірусів. Вберегтися можна, якщо регулярно мити руки, не торкатись обличчя і не контактувати з хворими. Скасували перелік стратегічних компаній України, які був заборонений до приватизації, і зараз все йде з молотка практично. Неправда. Стратегічні об'єкти – дороги, метрополітен та заводи, що виробляють зброю, а також магістральні нафту і газопроводи – досі заборонено приватизовувати. У нас було написано в Конституції, там Конституція – основний закон. Строїмо незалежну, неблокову там державу. Маніпуляція. Україна – суверенна і незалежна, демократична, соціальна і правова держава. Про позаблоковість у Конституції не йдеться. Останні зміни затвердили серед повноважень Верховної Ради визначення та реалізацію курсу України на набуття членства у НАТО.